гостям удруге. Канадський легіонер нашої збірної Ніколь Козлова обікрала захисницю Азербайджану та красивим обвідним ударом вразила дальню дев'ятку воріт суперниць. Команда вийшла настроєм, тому що ми переграли Азербайджану в прошлій ігрі. І от зібралися, як вся команда, і виграли. Блин, наша жіноча збірна потроїла свою перевагу. Дублем відзначилась Ніколь Козлова. Перший гол я бачила, що пас не такий був хороший защитнику. Я побіжала на защитника, забрала м'яч, і там був вже один день з вратарем, щоб просто потрогати. А другий гол, то ми тренувалися на тренування, типу я нужна, якщо м'яч йде тип ворот, потрогати його просто, що вратар не мог защитити м'яч. Ніколь Козлова вдруге засмутила воротаря гостей, а згодом захисниця Хажигат Гасімова зрізала м'яч у власні ворота. Щоб зрівняти счет, а їм треба було не за...